У небі над Україною літатимуть і безпілотники місії ОБСЄ та починає їх використовувати задля спостереження за ситуацією на Донбасі. І сьогодні у східній частині нашої держави за сприятливих умов розпочнуться регулярні польоти, зазначили у прес-службі ОБСЄ. Літальні апарати, надані і обслуговуються австрійською компанією. Вона здійснюватиме польоти лишень з дозволу та під керівництвом місії спостерігачів. Безпілотники доповнять роботу наших патрулів та допоможуть нам зазирнути у ті райони, куди не можуть дістатися фахівці. Важливо відзначити, що інформація, яка надійде завдяки безпілотникам, буде власністю місії. Місія вирішуватиме, що вона зробить з цими даними. Отриману інформацію додадуть до звіту, який зроблять для всіх 57 держав-учасників.